кипяток. І плавки, тапки, светр і носки, крем від загару, шорти, плащ і гумаки, шапка, шарфік, лижі, лодка, надувна. Це усе беру з собою я. Ви спитаєте, який є сенс у цьому? Просто я на цілий день виходжу з дому, а там зранку дощ, сонце дощ, знову дощ і ще град. Після травня іде зразу листопад. О-о-о, зранку дощ, сонце дощ, повінь дощ і брін сніг. Літо перенесли на 21-й рік. Знову щось збирав.